接受超市人员提供测量。І температуру також, як завжди, вимірюють і дивляться. Найбільше це, що хочеться, це зняти маску. Просто нереально хочеться зняти маску. І нормально подихати. Це завал. Ну, як завжди, людей багато. Продуктів нам хватає. Луничка. Черешеньку продаю. Що? Їсти є що. До речі, а ви знали, що солера, якщо її споживати періодично, вона нормалізує тиск? Коли мама була в мене в Україні, в Китаї, вона завжди їла солеру. Мої дітки дуже люблять зелень, а особливо шпинат. Тому ми зразу візьмемо такий букетик. Пізніше підрахуємо, скільки нам це все обійшлося. Якщо ви помітили, в Китаї дуже багато зелених овочів. Зелені. Неймовірно люблять чисту зелень. А ще вони дуже люблять їсти каштани. Ось. І ми їжмемо. До нашого татка. Вони люблять їсти каштани. Друзі, ви не повірите, що я тут знайшла. Цукерки Ніколь. З України. З України. Беру. Проходячи мимо, я побачила, що Ашої відкрилися. Ура! Наша улюблена кафешка відкрита. Купляємо каву на виніс. Моя кавуська готова. Більше мені шкода зараз даний момент кур'єрів, котрі повинні обзвонити кожному, щоб вийшли і забрали свою посилку. Це бокси для посилок, але вони всі зайняті. Ну ось так. У нас вже настояща весна. Вже ніхто не може дочекатися, коли ми знімемо ці маски. І вдихнемо свіжого повітря.